Новий рекорд від Юїчіро Міури. Знаменитий японський альпініст у свої 80 років піднявся на Еверест і став найстаршим підкорювачем найвищої вершини землі. Висота гори понад 8800 метрів. Щоб подолати її, японець щодня тренувався, бігав з важким рюкзаком і працював у кімнаті з обмеженим доступом кисню. Юїчіро Міура прославився ще у 70-х, коли спустився схилом Евересту на лижах. Про це зняли документальний фільм, який завоював Оскара. Відтоді чоловік скотився на лижах з найвищих гір на всіх континентах.